Зрадники в керівництві СБУ. Довічне ув'язнення за державну зраду загрожує екс-голові управління служби в Харківській області Роману Дудіну. Державне бюро розслідувань завершило розслідування та повідомило, за даними слідства, Дудін від лютого 2022 року, очікуючи на успішний наступ рашистів, фактично зайнявся саботажем та підривною діяльністю проти України. На свій захист уже екс-посадовець Роман Дудін каже, на початку Великої війни виконував усі покладені на нього та підлеглих обов'язки. Ба більше, готовий до проходження поліграфа спільно з іноземними фахівцями, аби довести свою невинуватість. У чому ще підозрюють екс-чільника СБУ Харківщини та про інших керівників служби, яким закидають державну зраду, в матеріалі Олени Рибінської. Сподівався на успішний наступ росіян на Харківщину і тому зумисне саботував свою роботу та служби безпеки регіону. Одне із ймовірних злодіянь, яке закидає Державне бюро розслідувань екс-чільнику СБУ Харківській області. ДБР завершило розслідування щодо Романа Дудіна та оголосило. Підозрює екс-силовика у державній зраді. За це загрожує довічне ув'язнення. Умисно створив умови для здачі ворогу наявних на зберіганні в адміністративній будівлі у СБУ в Харківській області зброї, бойових припасів, засобів забезпечення бойових дій, засобів індивідуального захисту військовослужбовців. До того ж, в умовах воєнного стану самовільно залишив місце несення служби без поважних причин. Романа Дудіна Володимир Зеленський призначив на цю посаду в березні 2020-го, а за 2 роки у травні, вже під час повномасштабної війни, звільнив. У щоденному зверненні президент тоді повідомив, Дудін не працював на захист Харкова. Я приїхав, розібрався, звільнив очільника Служби безпеки України у області за те, що не працював на захист міста з перших днів повномасштабної війни, а думав тільки про себе особисто. Які мотиви правоохоронці з'ясують? Екс-чільник СБУ потім публікує допис у соцмережі. Згодом записує своє відеозвернення до президента Зеленського. Звинувачення у свій бік відкидає та каже, готовий навіть пройти поліграф спільно з іноземними фахівцями, аби довести, завжди стояв на захисті країни. Я готов пройти поліграф із задіянням іноземних спеціалістів. Більш того, я готов пройти будь-яку хімію для того, щоб довести свою правоту. Тому що я знаю, що я і мої співробітники виконали всі, абсолютно всі накази і зробили все, що могли зробити, навіть трішки більше. І жодного сприяння ворогові, кримінального правопорушення або там ще щось не відбулося. У вересні 22-го екс-чільника СБУ Харківщини арештовують. Офіс генпрокурора повідомляє, підозрюваний самовільно залишив місце служби та незаконно перебував за межами Харківської області, на що Роман Дудін на своєму ютуб-каналі публікує відео спростування та наполягає, був у Харкові та виконував свої обов'язки. Як доказ, публікує відео з наслідками ракетного удару росіян по будівлі силового відомства, що стався ще 2 березня 2022-го. На відео голос, схожий на екс-чільника СБУ Харківщини, коментує наслідки тодішніх прильотів. Збирався якраз ремонт зробити. Це вид ізнутрі. Прилетів от сюди, вовнутрі. Лише на початку цього року голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синігубов в інтерв'ю Суспільному розповів, Дудін у перші години вторгнення Росії намагався захопити владу в регіоні. Додає, озброєні люди у формі СБУ вивели з кабінету самого Синігубова та мера міста Ігора Терехова. Потім, за версією Синігубова, ті самі люди сфотографували порожній кабінет і опублікували цей кадр у соцмережі, нібито як факт, що влади в регіоні немає. Під час судових засідань захисники екс-СБУвця та сам Роман Дудін усі звинувачення відкидають та називають неправдивими. Натомість ДБР ймовірне захоплення влади також додало у підозру. Зокрема, він організував спробу усунення голови Харківської обласної державної військової адміністрації від виконання покладених
покладених на нього обов'язків. Метою цього акту було перешкодити здійсненню керівником ХОДА необхідних заходів правового режиму воєнного стану та намагання захопити державну владу в регіоні. Також він через ЗМІ дискредитував чинну владу Харкова та області, надаючи неправдиву інформацію. Нині Роман Дудін під вартою, до слова, ще одного вже колишнього керівника регіонального СБУ у Криму Олега Кулініча так само підозрюють у державній зраді. А їхнього тодішнього керівника Івана Баканова президент усунув із посади торік за статтею «Невиконання або ж неналежне виконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків». Але провадження проти самого Баканова немає. Принаймні так стверджує видання BBC News Україна. На їхній запит у ДБР відповіли, що не розслідують жодної справи, яка б стосувалася дій колишнього голови СБУ. Олена Рибінська, «П'ятий канал». 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Суд оголосив вирок самопроголошеному меру окупованого Бердянська Олександру Сауленку. За даними слідства, ще до повномасштабного вторгнення він очолював місцевий осередок забороненої партії «Союз лівих сил» і публічно висловлював свої проросійські погляди. А після окупації міста Сауленко одним із перших підтримав загарбників та запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Також він увійшов до найближчого оточення зрадника Сальдо, який улаштував його керівником окупаційного органу. На цій посаді він передавав місцеві підприємства під потреби країни-агресорки. Крім цього, зрадник брав участь в організації фейкового референдуму та проведенні заходів до так званого «Дня Московії» на тимчасово захопленій території Бердянського району. Нині злочинець перебуває на окупованій частині півдня України. Ви на нас не чекали, а ми, члени синоду УПЦ МП, зненацька вирішили зустрітися з президентом під час війни, коли безпека на першому місці. З якими вимогами їздили до офісу президента, знає мій колега Віталій Залевський. Він дочекався делегації церковників, коли ті верталися, та задав кілька дражливих питань, які турбують мільйони українців. Чи погодився на них відповідати сам предстоятель МП Онуфрій, та що почув наш журналіст, маємо змогу розпитати наживо. Отже, Віталію, то що ж розказали церковники? Добрий вечір, Яно. Так, до 29 березня Українська Православна Церква Московського Патріархату має піти з так званої Нижньої Лаври. До року ПЦМП вона потрапила ще за часів уряду Азарова на безстрокове та безплатне користування. Відтоді на території Лаври зносили, добудовували і перебудовували історичні споруди. І під час ревізії аудитори спеціальної робочої групи, яку назначив Кабмін, і зафіксували ці порушення. А от намісник Лаври назвав їх апокаліпсисом. А також вже сьогодні перші особи цієї церкви зненацька завітали під стіни Офісу президента. Навіщо? Давайте послухаємо. Наша позиція має бути донесена правдивою і невикривленою до керівництва держави. Те, що сьогодні звучить із вуст чиновників, дає нам можливість говорити про те, що президента просто обманюють.